Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. Тернопільські водії долучились до всеукраїнської акції проти високих цін на пальне. Всі прекрасно розуміємо, що ціни на пальне, вони потягнуть за собою подорожчання всього іншого. 100 підприємців Тернопільщини взяли участь у конференції «Євроінтеграція. Сила можливостей», яка відбулася у Тернополі. Ми розуміємо, що в нас сьогодні в суспільстві є серйозна підтримка євроінтеграційних намірів. На театральному майдані Тернополя відбувається міні-фестиваль «Покрова-2018». Я прийшов подивитися, на що я здібний по спорту, і очікую великих перемог. На зібранні Синоду Вселенського Патріархату прийняли рішення надати майбутній помісній Українській Православній Церкві томос про автокефалію. Про це повідомив журналістам представник Собору Вселенського Патріархату у Стамбулі. Ми поспілкувались із релігієзнавцем, доктором історичних наук Елою Бестрицькою. Вона розповіла, що зміниться для українських церков після надання томосу. Я думаю, що це зміцнить Українську Православну Церкву. Знаєте, мені здається дуже влучним вираз екзархи Константинопільського патріархату, які сказали, що в Україні є церковна аномалія. У нас три православні церкви, в яких немає абсолютно ніяких догматичних відмінностей. І ось ця церковна аномалія, вона буде подолана. Процес об'єднання включає в себе дуже багато процедур, як законодавчого характеру, так і процесу усвідомлення віруючих необхідності об'єднатися. Це, знову ж таки, зіткнення інтересів ієрархів, священників, громад. Тому очевидно, що процес повинен бути керований і він не може бути одноденним. Патріарх Філарет в одному із своїх інтерв'ю сказав, що він бачить цей процес впродовж року. Знизити ціни на пальне сьогодні вимагали учасники тернопільського осередку «Автоєвросила». Тернопільські водії долучились до всеукраїнської акції проти високих цін на пальне, яка, розповідає керівник тернопільського осередку громадської організації «Автоєвросила» Ігор Красновський, розпочалася в усіх обласних центрах України о 9-й ранку. За його словами, в акції на проспекті Степана Бандери у Тернополі взяли участь 100 водіїв. Це проспект Степана Бандери у Тернополі. Водії зупинили свої автівки по обидві сторони дороги з увімкненими сигналами аварійної зупинки, не перешкоджаючи руху транспорту, та вимагали зниження цін на пальне. Сьогодні на одній із автозаправних станцій, що на мікрорайоні Східний, літр 95-го бензину коштував більше 35 гривень. Машини, зокрема, тут зупиняються і в інших містах, хто де є, вони там і мають сигналити і аварійку включити. Цим самим хочемо добитися від влади зниження цін. За словами керівника тернопільського осередку громадської організації «Автоєвросила» Ігора Красновського, влада неправомірно підвищила ціни на пальне. Бойкот ціні на пальне. Люди, які сьогодні стикнулися з великою проблемою, те, що влада підняла взагалі непомірні і протиправні ціни на пальне. Всі прекрасно розуміємо, що ціни на пальне, вони потягнуть за собою подорожчання всього іншого. Це перевезення, це послуги, які надають перевізники, допустимо, там, які перевозять товари дистриб'юторам, до торгової точки. Це медичні послуги, це та ж сама швидка, яка заправляється, це таксі. Це абсолютно все, що тягне за собою доставку чогось або перевезення. Проти підвищення пальне 18 квітня ми були своїм осередком під кабінетом міністра.
міністрів. Це коли пан Гройсман з своїм кабінетом хотіли підняти акциз і мито на паливо в районі 40% з 1 травня. Ми відстояли і цього не відбулося. Але все-таки вони зробили за спиною своїх справ. Акція тривала з 9 до 10 години ранку. Це попереджувальна акція, каже Ігор Красновський. Якщо влада не відреагує і ціни на пальне не знизить, автоєвросилівці збиратимуться знову. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини. Кореспонденти Суспільного звернулись за коментарем до компанії «ЮПЕКО», яка надає консалтингові послуги на ринку нафти і газу України. Аналітик цієї компанії Олександр Сіренко каже, перший чинник, який впливає на підвищення цін на пальне – це зростання ціни на нафту на світовому ринку. До України відноситься передусім європейський ринок. Котировки з європейського ринку на бензин та дизельне пальне мають значний вплив. Як відомо, нафта в світі за останні два місяці виросла там з 75 до навіть 87 доларів за барель була позначка. І це є головний чин зростання цін в опті, в роздрубі на заправках, безпосередньо там, де водії заправляються вже в автомобілі. Другий чинник через те, що по різних нафтопродуктах від 50 до 80% ми закуповуємо той нафтопродукт по імпорту, бо в нас зупинені нафтопереробні заводи через брак сировини, тому ми витрачаємо валюту. Як відомо, гривня в нас змінила свої, на перший погляд, здавалось, міцні позиції. З липня, здається, до березня майже на 2 гривні, там по відношенню до долара та євро, гривня втратила позиції. Ну і третій, який впливає на ціну пального, це дефіцит або профіцит продукту. Дякувати Богу, цього не відбулось, тобто ринок працює стабільно, всі заводи і ті, що в Україні виробляють пальне, і закордонні, там найголовніші там постачальник Мозирський НПЗ з Білорусі, він працював в цей період нормально. Ми бачили ритмічні поставки пального до України, і залізницею, і танкери працювали. Тобто цей чинник не мав вплив, і дивимося уважно на перші два. Зростання цін на нафту і на нафтопродукти, і на українську гривню. 100 підприємців Тернопільщини взяли участь у конференції «Євроінтеграція. Сила можливостей», яка відбулася у Тернополі. З перевагами угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом учасників конференції ознайомила віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе. Своїми успішними історіями з євроінтеграції поділилися тернополяни, підприємець Віктор Солтис та студентка Мар'яна Білик. Ми зараз знаходимося на конференції під назвою «Євроінтеграція. Сила можливостей». У ці хвилини виступає підприємець з Тернопільщини Віктор Солтис. Він розповідає свою історію співпраці за програмами Європейського Союзу. На сьогоднішній день, після того, як є можливість зараз вартувати і продовольчу групу, ми в себе розробили виробничу програму, яка спрямована на те, щоб модернізувати свої обладнання, тому що ми прихильники того, щоб поставляти на європейський ринок вже продукти харчування, які можуть бути спожиті кінцем споживачем. Але тут стоїть дилема, ми потрібно поставляти якісний товар, але з низькою собівартістю. Не дешевий товар, а саме з низькою собівартістю. Тому у нас зараз інвестиційна програма направлена на те, щоб модернізувати виробництво для того, щоб створити умови для виробництва якісних продуктів з низькою собівартістю, щоб бути конкурентами на європейському ринку. Студентка Мар'яна Білик скористалася програмою Європейського Союзу «Еразмус+». Тепер вона випускниця цієї програми. Скажу чесно, що спочатку я думала, що навчатись за кордоном безкоштовно є нереально. Проте, коли я поступила в свій університет, я почула про дану програму «Еразмус+», після цього я поставила перед собою мету. Ну ось, в принципі, я й до неї дійшла. Це програма, яка, перш за все, сприяє мобільності студентів за кордоном. Це для того, щоб студенти стали більш поціновувати якісь певні європейські цінності. Це для того, щоб більш з'єднувати країн-партнерів, які саме і займаються програмою «Еразмус+». Віце-прем'єр-міністр Іванна Климпуш-Цинцадзе розповіла, що всеукраїнська інформаційна кампанія «Євроінтеграція. Сила можливостей», яка розпочалася у травні 2018-го, триватиме до кінця року.
Я би хотіла просто пояснити, чому ми до вас з цим гаслом «Євроінтеграція – сила можливостей». Тому що ми розуміємо, що в нас сьогодні в суспільстві є серйозна підтримка євроінтеграційних намірів наших, наших прагнень, нашої такої стратегічної мети. Але одночасно ми зробили такі заміри, ми зробили фокус-групи для того, щоб далі зміцнювати державне інформування щодо переваг європейської інтеграції, євроатлантичної інтеграції. Регіональний координатор програми розвитку ООН в Тернопільській області Ігор Стефанів розповів, що спільні проекти Організації Об'єднаних Націй і Європейського Союзу діють у Чорткові та Тернополі. В області зараз діють інші пронівські проекти. Зокрема, для двох міст Чорткова і Тернополя діє проект по сприянню діяльності в сфері енергоефективності громадських будівель. Такий самий меморандум планує підписати Збаровська міська рада. Також діють проекти по лінії ПРООН, це по моніторингу ремонту доріг, проекти по захисту прав людини, по підтримці бізнес-об'єднань. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. На театральному майдані у Тернополі відбувся міні-фестиваль «Покрова-2018». Його відкрили спортивними змаганнями для школярів «Смуга перешкод». У них взяли участь три команди. Детальніше у сюжеті – Любові Гадомської. Спортивні змагання розпочалися. Для участі у них зареєструвалися близько 40 учасників, яких поділили на три команди. Це учні тернопільських шкіл номер 6, номер 4 та 24. Ну що ж, друзі, «Смугу перешкод» розпочинають учні. Учасниця змагань Аліна Рижук навчається у 5 класі школи-ліцею номер 6 міста Тернополя. У вільний від навчання час займається карате і танцями. Я прийшла сюди, ну, по-перше, щоб підтримати мій клас і щоб, ну, показати нашу школу з гарної сторони. Ми будемо робити естафети тут, а будемо, ну, мені тут подобається те, що тут не такі вже слабкі завдання, як дають, ну, там, м'ячик взяти і пробігтися, а тут же і перелазити треба, і через пролазити треба через канат. П'ятикласник Артем Тимик 5 років займається футболом. Я граю цей футбол за 24 школи, і ми взяли тогорічний шкіряний м'яч, друге місце. Я прийшов подивитися, на що я здібний по спорту, і очікую великих перемог. Співорганізатор фестивалю Галина Федорович розповідає, крім спортивних випробувань, підготували для школярів подарунки. Їх отримає кожен з учасників. «Смуга перешкод» складається з 8 етапів для діток, які з собою передбачають різноманітні рухливі ігри. «Смуга перешкод» складається також з дубу, така собі павутинка, яку вони повинні пролізти таким чином, щоб не задіти дзвіночки, різноманітні стрибки, ігри, ведення м'ячів, складання, перекладання, подолання різноманітних перешкод. Подарунки таким чином, що вони їм пригодяться потім в нас в школі. Це лінійки, зошити, ручки, такі канцелярка, яка потрібна кожному. Леон Воскресенський «Смугу перешкод» вже подолав. Мені було не важко займатися, ну, проходити це все, бо я займаюся греко-римською боротьбою. Бігаю, проходжу естафети. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини. Також на центральній площі міста експонують фотовиставку «УПА». Розташували ветеранську кухню «Права страва», де можна поїсти рибної юшки. Працює тир. Зараз на площі виступають місцеві поети і тернопільські гурти. Усі розваги безкоштовні, розповідає співорганізатор міні-фестивалю «Покрова-2018» Назар Сарабун. Зазначу, організували захід 7 тернопільських громадських організацій. Молодіжна міська рада, правий сектор, молодіжний націоналістичний конгрес, спілка української мови, молоді, «Сокіл», платформа альтернативної освіти «Коло», молодіжний центр здоров'я та молодіжний центр. Доброго вечора, Богдано. У студії «Теми дня» ми вже готуємося до ефіру. Сьогодні піде мова про роботу торф'яних котелень. Приєднатися до нашого ефіру ви зможете за номером телефону, який побачите на своїх екранах. Отож, зустрінемося одразу після прогнозу синоптиків. Богдано.
Бажаю тобі вдалого ефіру, Людмило. А у мене на цю годину це вся інформація. Більше дивіться о 20:40.